17-18 серпня відбудеться перший фестиваль жартівливої та авторської пісні «Лісаперфест». На цей фестиваль ми запрошуємо різноманітні, звичайні, прості, аматорські, народні колективи з усієї України, з різних сіл. Потішечки якось поляризувати оцю народну пісню, жартівливу пісню, авторську серед звичайних людей, серед села. Сільський, скажімо, такий жанр трохи просунути, подивитися, можливо, відкрити якісь нові імена, нових авторів, нових виконавців, нові народні гурти, які собі по селах, знаєте, там за мішок гречки співають, ніхто про них не знає. Перший день це буде конкурс. Він буде весь день іти, тому що дуже багато гуртів зареєструвалося. Буде конкурс серед цих гуртів, вони виконують два твори, обов'язкова умова. Один з творів, якийсь ремейк на лісопетний батальйон. А друга пісня – це або авторська, або народно-гумористичного плану, характеру пісня. В журі буде Ігор Кондратюк, власна Наталя Фаліон, засновниця цього фестивалю, Микола Янченко, народний артист, Оксана Пекун буде також, ну і Нікола Петраш. На другий день буде караоке на Майдані з Ігорем Кондратюком, десь півтори години, і з 18-ї години почнеться гала-концерт, на який ми запросили наших друзів, відомих українських артистів, таких як Тетяна Піскарьова, Петя Чорний, гурт «Фрістайл», гурт «Тріода», шоу-дует баяністів «Віва».